Урочистий мітинг з нагоди 86-ї річниці Голодомору 1932-33 років пройшов біля пам'ятного знаку на центральному міському кладовищі Покровська. Вшанувати пам'ять людей, які загинули страшною голодною смертю, зібралися більше сотні городян – представники органів місцевої влади, викладачі, учнівська молодь. Очільниця міста Ірина Сущенко закликала покровчан не повторювати помилок минулого та цінувати здобуте. Голодомор – це дуже важка подія в історії українського народу. І сьогодні нам пощастило жити в інші часи. Ми живемо в Покровську, який стрімко розвивається. Наші діти посміхаються, вони щасливі, вони ситі. Дуже важливо пам'ятати ті події для того, щоб вони ніколи не відбулися у майбутньому. Військовий комісар Покровсько-Ясиновацького об'єднаного військомату Ігор Валяєв наголосив, що від голоду 32-33 років найбільше постраждали українці. І найстрашніше, на його думку, те, що цей злочин вчиняли свідомо і планомірно. Тисячі сімей були відправлені в ссылку. Ще було підкріплено це таборами та в'язницями. Це був свідомий акт знищення українського народу. Вчителька історії 12-ї Покровської школи Ірина Шинкаренко зазначила, що під цим пам'ятним знаком немає поховань, але ними усипана територія нашої країни. І часто це безіменні могили, бо люди, котрі пухли від голоду, не мали сил достойно поховати своїх близьких. І це ще довго болітиме усім нам. За відсутності природних катаклізмів, за відсутності епідемій, відсутності військових дій у 1932-33 роках стався геноцид і масова загибель людей. Надсмертність у 1932-33 роках становила майже 4 мільйони людей. А потім, треба додати, іще значні демографічні втрати. Тобто у тих, хто помер в роки Голодомору, через 20 років могли народитися діти. На мітингу пам'ять жертв Голодомору вшанували хвилиною мовчання. Під завивання морозного вітру усі тихо помолилися за душі загиблих. Закінчився мітинг покладанням до пам'ятного знаку квітів з пшеничними колосками – сумного символу однієї з найтрагічніших сторінок в нашій історії.